Так не має бути. Воно має бути в коробі. А воно ось ось. Так ще й невідомо, чи воно мертве, чи воно живе. Дніпрянка Катерина Коновалова скаржиться на безлад у своєму під'їзді. Причину роздратування демонструє і нам. Ось так виглядає купа комутаційних кабелів на сходовій клітці. Незакріплені дроти звисають, немов ліани у джунглях. Деякі заплутані у клубки, інші взагалі обрізані. Ми бачимо мертві проводи. Це проводи інтерпровайдерів телекомунікаційні. Незрозуміло, чи відповідає воно технічним вимогам. Ці проводи були укладені років 20 тому, коли прокладали ці мережі. А пізніше, а я голова ОСББ лише 4,5 роки, так коли після першої прокладки «Воля» і «Фрегат», такі провайдери є, прокладали нові проводи, то вони не видаляли старі. Катерина Костянтинівна 2 роки оббиває пороги офісів інтернет-служб. Вимагає, щоб ті навели із мережами лад. Втім, у цьому павутинні навіть самі представники провайдерів не можуть розібратися, де чий кабель. Тож вирішення проблеми постійно відкладають на потім. Фрегат щось зробив у одному під'їзді, в короби проклав, але а Воля ходили, хлопці дивилися, але багато мертвих проводів. Ось ви подивитесь і побачите мертві, їх треба прибирати, а їх ніхто не прибирає. Окрім незручностей і порушень техніки безпеки, є ще одна проблема – неможливо почати ремонт. Пані Катерина розповідає, будинку номер 31Б на проспекті Пушкіна майже 90 років. Покрівлю відновлювали 60 років тому, вона зносилася. У планах ремонт даху, але заважає цей безлад. Та що за провода? Смотри, скільки туди. Вот они провода, вот они вошли без гусака, должен был быть гусак, и вот еще какие-то провода, и непонятно, кто тут мертвый, кто тут живой, и чем я могу распорядиться. Заливаю квартиры 5-го поверху, дах тече, цьому даху 60 років, але щоб ремонт був виконаний, потрібно, щоб мешканцям, робітникам, працівникам не заважали оці телекомунікаційні мережі. Катерині Костянтинівні урвався терпець, і голова ОСББ попрямувала до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. Тепер чекає на інспектора, щоб той перевірив відповідність прокладених мереж технічним вимогам. У разі порушення провайдер отримує припис і буде виконувати свою роботу вже у примусовому порядку. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.